чи це все сон? Хтось розбудіть солдата, приходить поїзд на перон, а вже немає з нами брата. Цю пісню старший сержант ЗСУ Вадим Здищук присвятив своєму побратиму Андрію Бойку із позивним «Аташе». Розповідає, слова з'явилися ще раніше. На написання віршу надихнула поїздка, повернення на передову із відпустки. Як виявилося, це була остання подорож Андрія. Згадав от за цей поїзд, як ми їхали, коли Андрій загинув, згадав, як він приїжджав у відпустку, як його друзі провожали. У відпустку є так само дуже гарна фотографія, яку я буду ставити на титулку цієї пісні, де Андрій просто стоїть в поїзді всередині і руку ставить так на скло і прощається своїм ось якраз другом. Викладач місцевого училища Вадим Здищук – позивний тенор на передовій із перших днів війни. Із Андрієм Бойком познайомився вже в гарячій точці України. Розповідає, їх єднала не лише спільна мета – перемога України, а й великі плани на майбутнє вже у мирній державі. Чому аташе? Бо він в нас кожного вечора проводив політінформацію. У нас там було 26 чоловік чи скільки, ми в тій кімнаті спали, і буквально перед сном аташе нам розказував новини, які ось це розказує, там скільки ракет прилетіло в те місто, скільки ракет прилетіло в інше місто. І всі реально, хоч вони всі мали доступ до інтернету, що могли це просто прочитати, ні, всі слухали аташе. Свою пісню «Сон війни» Вадим Здищук презентував на радіошоу «Зроблено в Україні». Ще кілька місяців тому гостем студії був сам Андрій. Він завітав на колишнє місце роботи, перебуваючи у відпустці. І навіть приніс подарунок – український прапор із підписами всіх бійців свого взводу для вежі. Він був благородною людиною, він був побожною людиною. Ми з ним навіть ходили на початку, от я підняв питання, кажу, куди ми до церкви просто помолимося. Хоч я так само не є так, що я ходжу до церкви часто, але все рівно, мені тоді захотілося просто піти. І Андрій каже, я йду з тобою. І більше ніхто там не хотів йти, ми пішли двоє. Він вів здоровий спосіб життя. Він дуже багато розповідав хлопцям, там не можна вживати алкоголь, бо от таке стається. І дуже він мені запам'ятався тим, що він ось настільки був молодий, він вже був приватним підприємцем і мав свою ось таку компанію, яка створювала такі гарні рекламки. Життя Андрія Бойка обірвалося біля Гуляйполя від ворожого обстрілу. Похоронений герой на Алеї Слави, що в Чукалівці. За неньку Україну воював, гаряче серце било. За неньку рідну голову поклав, неначе тебе все приснило. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.